Із поняттям відкритих даних українці познайомились у 2011 році, коли Верховна Рада прийняла відповідний закон. Першим кроком в Україні в відкритті даних було це закон про доступ до публічної інформації, коли журналіст, будь-яка особа може написати звернення або запит на інформацію. І відповідно, владник, розпорядник цієї інформації повинен відповісти протягом 5 діб. Такими розпорядниками стали чиновники, комунальники, правоохоронці, освітні та владні органи. Багато з них зобов'язані звітувати перед народом про використання бюджетних коштів та інших надходжень. Цю інформацію розпорядники мають публікувати на власних сайтах у мережі інтернет. Однак сухі бухгалтерські кошториси не завжди зручні для сприйняття. Тому дані почали публікувати у таблицях. Упорядковану інформацію назвали відкритою. Тепер інтернет-ресурси можуть вільно збирати її з усіх джерел і реєстрів. Вони обробляють та подають інформацію у зрозумілому форматі. Зокрема, сервіс «Є-дата» відстежує рух бюджетних коштів, а система «Прозоро» містить відкриті дані про перебіг державних закупівель. Наразі працювати з публічною інформацією навчаються органи місцевого самоврядування, громадські організації та фахівці IT. Для них на Дніпропетровщині провели форум «Open Data». Це перший форум у Дніпрі і четвертий в місяці регіональний Open Data форум по Україні. Ще форуми такі самі проходили в Херсоні, Вінниці і вчора в Чернігові буквально відбувся. Теми доповідей різні – від безпеки використання відкритих даних до єдиного порядку публікування. Так гість із Херсону розповів про заснування системи шкільних бюджетів. Ми розуміємо, що адміністрації шкіл вони дуже часто йдуть до батьків з протягнутою рукою, щоб вони допомогли їм, наприклад, побудувати щось, відремонтувати щось. То наша система дозволяє побачити батькам, які рухи щодо виділення фінансування з бюджету робив директор. І відповідно задати питання, а чому ви намагаєтесь ці проблеми закрити за рахунок батьків, а не працюєте з владою. У Херсоні ресурс Open School in UA працює 2 роки. За цей час на ньому зареєструвалися школи ще 3 областей. Серед них кілька закладів з Дніпропетровщини. Батьки повинні мати можливість відстежувати рух своїх внесків, тому директор школи має заповнити невелику анкету і надіслати авторам сайту розпорядження з підписом і печаткою. У документах мають бути корпоративний імейл, назва закладу і контактний телефон. Реєстрація школи безкоштовна, адже проект створили на волонтерських засадах. Але не всі ресурси з відкритими даними безоплатні. Користувачі деяких мають оплатити реєстрацію. На цьому заробляє компанія і платить податки відповідно до державного там і місцевих бюджетів. Отже, плюс відкритих даних не лише в публічності. Вони поповнюють державну казну мільйонами гривень. Юлія Бублик, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.